Я очень сильно люблю. Ти мене. Востаннє голос 21-річного Данила родина чула 15 березня. З того часу хлопець, який служить у лавах Нацгвардії, не виходив на зв'язок, розповідає його сестра Анастасія Долматова. Данило пройшов строкову службу. Після цього підписав контракт. І з початком повномасштабного вторгнення військовослужбовець ніс службу на Маріупольському напрямку. 30 березня родина отримала страшну звістку. Данило потрапив у полон. Он у нас попал в плен с 15 марта. После этого он не выходит на связь, соответственно. Мы обращались везде, где можно, и обращаемся, и хотим обратиться ко всем, чтобы нам помогли, и всем ребятам, которые находятся в плену. Потому что мы переживаем каждый день и понимаем, что они защищали нас, и сейчас мы должны сделать все, чтобы защитить их. А це мати полоненого військовослужбовця Олена. Після теракту в Оленівці її 21-річний син Іван, який з початку повномасштабного вторгнення у лавах Національної гвардії боронив Маріуполь, вийшов на зв'язок. Жінка неабияк зраділа, син живий. Відтепер мріє якомога швидше повернути його додому. Як будь-який чоловік, він сказав, що я хочу йти служити і віддати довг, який обов'язок, да, свій. Чоловік, я повинен піти служити. Я не перечила цьому, тому що я вважаю так же, як і моя дитина. 24 февраля, коли почалась війна, він стояв на блокпосту в Маріуполі. З першого дня захищав город Маріуполь. Потім їхню бригаду розбили і їх присоєднили до тих, хто вижив. Так він попав на територію заводу «Азовсталь». В заводі вони пробули почти 90 днів. І по наказу Маріупольського гарнизону він склав зброю і вийшов із заводу. Ми хочемо достукатися, щоб нас почули, щоб наших дітей повернули живими. Усі ви знаєте, що багато показують на російських каналах ці страшні сітки, які вони хочуть дуже боляче це казати. Вони хочуть в них стратити, судити наш весь Маріупольський гарнізон. І ми хочемо донести до нашого керівництва, нашого уряду, що ми боремося, що ми благаємо допомогти нам в цьому. Бо ми своїх хлопців, дівчат, це медики ЗСУ, це 56-та окрема мотопіхотна бригада, це полк АЗОВ, це морпіхи 36-та, це Нацгвардія, також це поліція. Нагадаємо, як повідомив міський голова Маріуполя Вадим Бойченко, окупанти та бойовики так званої ДНР планують влаштувати судилище над українськими захисниками міста у День незалежності України 24 серпня. Українським бійцям погрожують смертною карою. Її планують провести у будівлі Маріупольської філармонії. Там для цього окупанти облаштували залізні клітки. Президент України Володимир Зеленський заявив, якщо Росія влаштує судилище над українськими захисниками, вона назавжди відріже себе від переговорів. Юлія Сенек, Владислав Кещук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.